Доброго дня! Доброго літнього дня! Ми з України, на дворі спека, квітнуть троянди, і з давніх давен наші предки, наші прабабусі, наші бабусі, наші прапрабабусі готували варення із так званої ружі. Не рожі, не путайте, а ружі. Навіть приказка така є, каже, така гарна, каже, як майська ружа. Ми вже наготували для варення те, що нам треба. Можна готувати ось такого кольору. Квіточки, ось вони такі. Можна готувати ось такого. Блідо-рожевого. На смак це не впливає, тому що вони обоє ароматні. Єдине, що цей варення буде не таке яскраво за кольором, як ось із цих квіточок. Тобто, перший крок ми зробили. Далі. Чекаємо моїх відео.